Так, всім привіт, дорогі шанувальники, ви на каналі Невідомий Бетмен, і ми продовжуємо грати гру Framed, The Collection, друга частина. Нам залишилось не так вже і багато, думаю, за наступні два, ну максимум три випуски ми її пройдемо, можливо і швидше, подивимося, наскільки наші, ну, мої розумові здібності допоможуть це зробити. От, закінчили ми минулий епізод на тому, що піднялися на ліфті до якогось незнайомого, ну, зі спини не дуже молодого чоловіка. От, і, напевно, у нас з ним якісь тьорки. Так, треба зайти. Так, 3, 6, 7, опа, до речі, я випадково бачу тут 3, 6, 4, 7. 3, 6, 4, 7, а ну... 6, 4, 7. Ні, неправильно. А давайте потім, як воно запалюється. 4, 6, 7, 3. 4, 6, 7, 3. 6, 7, 3. О, правильно. Бачите, не все так, не все ще втрачено. Є ще порох в порохівницях. І ягоди в ягодицях. Ей, братюня, я тобі чемоданчик приніс. А він спить. Ну спить, людина, що ти його чіпаєш? А це якийсь, напевно, китайський барон. Я так розумію, що нас підставили. Ну, інакше й бути не могло. Пам-пам-пам-пам-пам. Якось так. Неочікувано сталося. Так, це події відбувається перед тим, як ми заходили до цього уже мертвого, я підозрюю, наркобарона. Так. Стоп. А давайте подивимося, що воно взагалі робить. Так, нас дує. Оп. І ми впали вниз. Ага, нам потрібно зробити так, щоб ми не попадали. Ага, тут, тут недобре. Ху. А воно не міняється, а як я маю це зробити? Ну, давай. Зараз ми все перевіримо, подивимося. Так, пролітає. І отут не пролітає. О, ачівочка, дякую. Ото це незрозуміло, що тут робити. Ага. А може бути таке, що... Нам би от сюди потрапити. Значить, ага, воно не перетягується. Як все закручено? Ну давайте так, а ну. Ну в теорії вона ж має та впертись тут і полетіти або вверх, або вниз. Відповідно, вниз. Ні, не підходить. Слухайте, тоді я не дуже розумію, як взагалі це працює. Ця штука не пересувається. Ага. Це дуже дивно. І що робити? Я не думаю, що тут є принципова якась різниця, так само, як і тут. Ага. Я зрозумів. Нам потрібно зробити так, щоб на якихось цих панелей вона полізла вверх, і поки вона буде лізти вверх, відповідно, от скоріш за все... Ну стоп, вона тут полізла вниз, правда? А чому вона полізла вниз? Тому що в неї була можливість... А тут сюди є можливість полізти? Так. В теорії мало би спрацювати. А ну?
Зараз ми подивимося. Так, так, так. Так, бачите, вверх? Ні, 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 я зрозумів. Вона тепер не може літати. Ах ти ж, ах ти ж. Ну, ми принаймні знаємо, що відбувається. Це вже добре. Але це все якось дуже складно. Ну, стоп, вона... Вона полізла вверх. А якщо вона безпосередньо стикнеться з цим? А можна, до речі, та, в процесі крутити? Ні, не можна. Ага, тут вона поверне. Зрозуміло. Оце я хотів дізнатись. Все. Тепер усе стало на свої місця. Так. Так. От тепер має спрацювати. Ну, вона ж розумна жінка. Вона не буде лізти туди, куди не потрібно. 140-15. Можливо, це що значить? Треба запам'ятати. Ви записали? Запам'ятали, бо я вже забув. Ачівочки вискочили. Я просто бачу, що я така ачівочка тому зробив. Так, значить нам треба методом. Тут ми вигадали 6. Тут не 6. Так. 0. Слухайте, 0, 12. Слухайте, я випадково вигадав дві циферки. І напевно, тут буде 18. Я так підозрюю, тому що в нас не повторюється. Ну, супер. Це було не так складно. Я вже думав викликати потрібних людей. Добре, що не довелось. Так, глянемо, що тут відбувається. Так, він біжить. Ага, знову дверні. Так, значить, треба буде пересовувати картки. Ох ти ж боже, ж ти мій. Так, можемо зробити так. Якщо він спить, він збіжить червоно, вибіжить, напевно, в ту червоні. Так, в теорії, мабуть, цього молодого... перескочити і залізти в цю штуку і вилізти за цим. А потім йому би треба було потрапити в зелені двері. Як це зробити, я поки не знаю. Давайте подивимось, чи щось з цього вийде. Так. Перейшов. Так. Оп. Оп. Тепер ми підемо... А куди ми підемо? А, ми підемо сюди в червоні двері, але тут уже на нас чекає коп. Ага, червоні. І я так розумію, треба буде переставити. І зробити так, щоб ми... Ага, все, я приблизно. Я уявляю, що має бути. Зараз головне не заплутатися. Так, він зайшов сюди. Заходить тут в червоні. Потім нам потрібно буде виставити, напевно, цю червону. Ні, не цю червону. Цю червону. Він вийде, зайде в сині. Синій буде наверху. Потім знову потрібно буде поставити сині. Напевно. І... Давайте розберемося в процесі. Так, якщо ми поставимо оцю, що я зараз тримаю, то він вискочить тоді до... не того поліцейського, що потрібно. Так. Пройшов, цього виробили. Так. Так, тепер стій. Він біжить. І треба, оп, скоріш за все, ці сині двері. Чи ні? Він заходить в сині. Якщо я поставлю ті сині, то він піде верхом. Ага, все, я зрозумів. Треба, якщо встигну, так, тепер дивіться. Зайшов в сині, вийде зверху в сині, пройде, вийде в червоні, зайде в зелені. Ну, якось так, я сподіваюся. Так.
Ей, ти не... Ах, я забув переставити... Я забув переставити останні двері. Ох, халепа. Халепа. Це був прекрасний план. Це був прекрасний план. План в розумінні плана, не те, що ви подумали. Добре, якщо так, то що буде? Він піде сюди, зайде в червоні, не вийде в червоні. То не так. Давайте так, як було. Раз. Треба пригадати, що я собі там понапридумовував. Так, червоні, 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 так. Потім він заходить в червоні і піде в сині, правильно ж? Чи неправильно? Чекайте. Зараз вийде він... Так, зайде в сині. Скоріше за все, потрібно буде цей взяти, так чи ні? Так, ми беремо ці, він йде наверх. Ні, нам потрібні... Ага, і потім перетягнути ще раз ці, що посередині. Ні, неправда. Так, чекайте, тепер він зайде в сині. І там вийде в сині. А потім треба, щоб він зайшов в червоні. Напевно, якось так. Чи я помиляюсь? Ага. О, Боже. Я щось таке накрутив. Я, напевно, собі дуже ускладнив життя, та? От. І тепер зайде в червоні. В теорії тепер має вийти. О, Боже. О, Боже. У мене ж спітніли долоні. Я так... усердно думав. Ну, привіт. Хто ж це може бути? Жінка на кораблику. Ні. Так не можна. Давай руку. Давай товаришувати. Ти щось було дуже складне все. Ось цей кораблик, я на ньому приплила. Так, тепер подивимося, що вони тут будуть робити. Так, ці для цього, щоб лізти наверх. А що нам треба взагалі зробити? Ну, давай так. Я не знаю, чи воно щось... поміняє. Я тут, напевно, доскочить, так? Ну. ну, то не смішно. То було не смішно. Давайте так, по-чесному. То було не смішно. І гріх знущатися над людьми. От так. Некрасиво. Негарно було з вашої сторони. От дуже негарно. Так. Напевно, от чекайте, зараз ми пробуємо. Так, вони тут скочуть. Потім нам потрібно буде піднятися наверх. От так приблизно. Так, вони вверх, низ, низ. Піднялись наверх. Тут теж піднялись наверх. А тут що? Зіскочило вниз, воно піднялось наверх. Ага, оця неправильна. Це неправильно. Це можна сюди, а це сюди, а це сюди. А що ти робиш? Чому ти так робиш? То пусти мене. Дивись на нього. Чи ти все ускладнюєш? Для чого ти все ускладнюєш? Ну, отак от. Ні, не так. От так. Раз, раз, вниз. Тепер питання стоїть от так от між ними. В теорії мало би спрацювати. Давайте. Щось я, напевно, знову таки пропустив. Ну, зараз побачимо. Так. Вискакують вниз. Молодці, біжать далі. Так. Ящичок, який молодець. Оце справжній джентльмен, допомагає жінці. Так, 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 так. Ну і все? Добре? Ну, прекрасно. Які ще у нас проблеми? Там гарні дуже були ці крани. Як не крути, а стилістика тут шикарна. О! Містер Крутий Поліцейський! Пам-пам-пам! Чемодан чи пістолет?
тримай чемодан, давай пістолет. Це було би круто. Але десь... спойлери. Я вгадав, бачу, десь так і вийшло. Опача! Не чекав. Бачите, тепер здобич стає... О, це буде прикольно. Що тут? Так, так, так. Він біжить. Я хочу подивитися, що просто буде відбуватись. Трішки прискоримо, так. Ага. А що, так можна було? Ага, зрозуміло. Тобто він біжить. Так, давайте цей. Тобто він біжить. Напевно, біжить до поліцейського. Поїдь наверх, цей спуститься вниз. Ми забіжу, побіжу. Так, так. Ну, в теорії в моїй голові воно працює. Ні, воно не так спрацювало. Зовсім не так спрацювало. Зрозуміло. Добре, добре. Питань нема, питань нема. Ну, тоді так. Тобто, він біжить. Цей опускається, поліцейський наверх, той піднімається, потім біжимо за цим. Ух ти ж! От знову, я забув, а чому він не сідає? Навпаки, треба було робити. Неправильно робив, знову ж таки. Може, і правильно. Ні, все правильно. Ні, неправильно, бо там зверху поліцейський. А мало бути так, що ми внизу. Отак от. А я вже зрадів, я щось там не побачив цього поліцейського. Добре, добре. Значить так, буде так. Тобто, коли ми пробігаємо... Чекайте, як воно відбувається ще раз? Ми біжимо... Ага, це просто їде, а цей не спускається. Добре. Добре! Ну як добре? Значить, давайте цей має бути перший. Відповідно, цей прибігає. Але ні, цей не може бути перший. Цей не може бути перший. Хвилиночку, хвилиночку. Ні, цей перший, так. Ні, це має бути в кінці точно. А цей потім підніметься чи опуститься? Чекайте, глянемо зараз. Мені здається, що з цим нічого не буде, це все поламає мої плани. Ми пробігаємо, логічно. Недобре. Недобре. А нам треба вниз. А ці можна, до речі, ці ж можна пересувати в процесі. Я завжди про це забуваю. Так. Так. От, супер. Тепер зупинитися потрібно. Ух ти ж. Так, нам би оцей потрібно. Чекайте. Так. Але ми потім не зможемо. Ні-ні, ми не зможемо зробити. Ех. Ні, це неправильно буде, неправильно. А може і правильно. Ні, неправильно, бо воно не встигне. Все, все, я зрозумів. Так, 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 так. Я вже майже готовий. Давайте так. Він біжить, їде, це їде вниз, нам не підходить. Не підходить. З цим ми розминаємося. Зараз, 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 зараз. Я вже майже зрозумів логіку. Їде наверх. Ми не їдемо наверх. Так. Він біжить. Це ж поїде, так? Поїде. Супер. І знову тут я щось не так зробив. Ні-ні-ні. Прокляття. Значить, не так має бути. Ну от і все. От і все. Це їде наверх. Ні, вже не так буде. Ах, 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 ах.
Я щось прораховую і не можу зрозуміти, що. Запрацювався, мабуть. Ну, тут тим паче, ну, супер прекрасно було, просто. Да, може, так та й все. Будемо просто переставляти, поки не пробіжимо всі три. Побігли. Ну і біжіть. До речі, а навіщо нам щось робити, правда? Ах ти ж. А не можна, так? Опа! О, такого, до речі, ще не було. Такого, до речі, ще не було. Прикольно. Так. Так, соберись, тряпка. Це було несправедливо. Так, це не підходить, тому що не підходить. Все ж таки, скоріше за все, потрібно так, щоб їхали і ті наверх. Ха-ха-ха-хах. Так, давайте так. Це їде наверх. Я правильно мислю? Неправильно мислю. От одразу вже неправильно пішло. От, так. Так, ці поїхав. Так, тепер зупиніться. Цей біжить, і цей наниз. Ці обидвоє поїдуть. Теорії воно б мало би спрацювати. Ні. А, ні, все добре. Так, і тепер. Я дуже. Ні. Ага. Все добре. Правда. Так, все добре. Ми змогли. Ну, вдвох завжди приємніше бігати, чим одному. Ну що, ми врятуємо містера детектива поліцейського Вусаня? Думаю, що... Так, ми ж благородні злодії. І ще не факт, що ми злодії. Те ще треба довести. Ну, отак. Лише тільки це була дурниця, тому що там були твої відпечатки. Це щось дуже складне. Це щось було дуже складне. Значить, нам потрібно, напевно, щось попереключати, щось понаробляти і пройти чим далі. Так. Так. Давайте, напевно, почнемо з чого? З цього, так? Потім ми піднімемося наверх. Виробимо цього чувака. А от далі я не знаю. А, от так і от так. А потім ми, напевно, поміняємо. А ну, давайте спробуємо. Щось таке накрутив. Так, пробігли, добре. Тут вже не добре, все, не підходить. Не підходить. Так. Це теж не підходить. Значить, це спробуємо. Стоп. Вони... Їм треба піднятися наверх. А чому я... Оце мало бути. Ага. Цікаво, а що це дає? Зараз перевіримо. Так. Ми біжимо. Тепер ліземо наверх. Оп. Ага. До речі, зараз все логічно, тому що вона зможе натиснути на кнопку. О, та ми, може, навіть і пройдемо? А ну, зараз, хвилинку. Так, напевно, треба буде поміняти щось. Так. Ми цього виробили, хлопця. А тепер що потрібно зробити? Сподіваюсь, щось хороше. Оп, а тут уже недобре. Тут уже недобре. Оп, я не встигну Просто якщо ми підемо... Ага. Слава, скоріш за все, його потрібно наверх пустити, так? Так. Оп. А вона куди... Стоп, чекайте, що мені здалося. То мені, напевно, здалося. Опа. Так.
Так, я не встигну чи встигну, як думаєте? А це можливо забрати звідси? Неможливо. Я щось... Так, хвилинку. Мені треба зрозуміти, як воно має переставитися. Ага, тепер би треба спустити... А що, якщо ми закинемо цю? А це щось... А цю не можна пересунути, так? Ага, бо вони ще не проходили. Це дуже цікаво. Ого. Ого. Так, чекай. Я не знаю, що роблю. Я не хочу, бо я знаю точно, що вони попаде туди, то буде халепа. Давайте ми переставимо так, напевно, та тоді. Оп! Це чудесно, чудесно, чудесно. Ага. Ага. Прикольно. Я просто не хотів, пам'ятаю, що була ачівка за невикористання цієї панельки. Я не хотів використовувати. Ну, але виявилося, що потрібно. Менше з тим. О, як прекрасно. Apartments. Апартаменто. Джоніс. Superior. Класно. Треба було... О. Це так гарно. Невже у них любов? Такий романтик. Ого. А давайте подивимося, що буде, якщо ми не переставлятимемо. Так, вони полізуть наверх. Вони, звичайно, стрибнуть вниз. Він впаде, а вона буде плакати. Значить, сюди ви мені не рекомендуєте йти, так? Ну, давайте. Давайте так спробуємо. Я ще поки не дуже можу зрозуміти, що до чого. Так, тут вони прибігають добре, але тут все одно падають. Угу. Пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам. А можливо так? Чи неможливо? Так, ці штуки не крутяться ніяк. Угу. Зрештою, якщо це буде ні, це не може бути перша, так, напевно, бо... А ну, хвилинку. Чи може? Ні, не може. Ця першою бути не може. Що, напевно, логічно. Якщо... Чекайте, ця першою не була ще. Так. Так. Упс. Угу. А, навіть правильно все відбулося. Я думав, що... Що напартачив. Ну, але там, зрештою, там не було особливо можливості якось їх переставляти, тому маємо те, що маємо. Так. Так. Прикро, що вона впала. О, але містер детектив поліцейський знайшов нашого літачка. Так. Рекс нюхати. Мабуть, послуги Рекса нам більше не знадобляться. Ну, принаймні зараз. Тому що ми себе спалили. Ого. Ну, чекай. Ми, можна сказати, врятували життя містеру поліцейському. Тому, можливо, він врятує наше. Ну, точніше, ми в нього не стріляли. Я перепрошую. Щось потрапило не те. Так. А це дуже цікаво. Угу. Ну, зараз ми щось зробимо. Так. Я так розумію, має лізти вверх. А чи можливо так, щоб він
Ну просто там щось зробить чи ні? Ні, не зробить. Зрозуміло. Добре, так він лізе вверх, тут потім. В теорії він мав пересунутися сюди, правильно я думаю, мислю? Так. Ні, тут не... От так в теорії би мало бути. А тут, напевно. О, скоріш за все... Так. Ага, але ще не середня. Можливо, так? Ні, тоді він тут вистрибне. Він лізе по цьому. Його треба направити. Направити потрібно. Угу. О, тут вторий він йде посередній. Середній пролізає. Так, перескочить на... крайню праву. Ну давайте, в теорії виглядає все ніби правильно. Так, лізе вверх, так, давай напевно. Ні, ну це, ну що ж ти робиш? Ну це нелогічно було з твоєї сторони. Ну давай так тоді. А чого він? Ну дивіться, я тут інакше. А можливо по цій штуці можна лазити? Ну зараз подивимось. Я тут зрозумів, що це зелена штука. Що це зелена штука, по ній не можна лазити, але. А ну, заради. Ні, чекай. Чекай. Він посередині лізе. Ух ти ж. Ну то щось воно несправедливо зі мною. Чекайте. Стоп. Так. Ну це ж нелогічно. Добре. А як тоді? А давайте та спробую, що робить ця зелена штучка. Ага, ну от. Бачите, треба було просто спробувати, щоб знати. Я би ніколи не здогадався, що це якась супер потрібна річ. Ух ти, шану, давай. А цікаво, чи це зелень якась окрема, чи це також такі ліани, які він може користуватись. Ну, зараз перевіримо. Так. Ну, молодчина. Тут він не молодчина вже. Ну, ага, це не можна перекрутити. Значить, його потрібно було направити. Угу. Ух ти ж, в теорії, а ну стоп, зараз в теорії він мав би вилізти, так, він піде сюди, потім посередній підніме, піде направо, тут він накине сюди, вилізе тут, але немає ходу, він полізе супер наліво, вилізе тут, а тут потім направо, і мало бути би все добре. А ну, ти ж мене не підведеш? Звичайно, ні. Ну хто молодець, ми молодець? Це круто. А ну, що за двері? Ага. Не все так просто. О боже. Що робити? Так, вона залізла сюди, а вона вилізла тут. Хочу подивитися, чим це закінчиться. Ага, все ж таки він її зловив. Так. Здається, я хочу просто, щоб очівку ще вибити. Та, я такий трохи. Я десь читав, що вона... Ага, я зрозумів. Неправильно. Стоп. Все, можна ще далі не бігти. Так. Стій. Ти неправильно робиш все. Ти все робиш неправильно. Це теж неправильно. Так, стоп. Ось так. Так, вона біжить. Залазить сюди, там бере молоточок, тут вилазить, б'є по дзвону, залазить. Не знаю, чи правда вона тут вилізе, а ну хоча в теорії мав би поліцейський залишитися позаду, в теорії. Давай, бам! О боже. Що відбувається? Так. Цікаво. А ні. Ось так от одна має бути, я так думаю. Вона злазить так виходить, злазить сюди. Але очівочку вибили, що вже найменш приємно.
Давай. Раз. Бяум. Ну, а в теорії зараз вже не важливо, так, куди вона залізе, тому що все одно все буде так, як повинно бути. Супер! Це був класний, до речі. Так. Оце цікаво. Стоп. Хоп. Упс, не той. Не той вікно. Ну, давайте зараз. О, супер. Те, що потрібно. З першого разу. Ого, а тут що? Ну, мені здається, ми що маємо? Схопити «Чуй, Майдан» і позвонити дзвіночок. Адже так? А ну. Схопили. Ні, не так. А що це дає? Чи вона зможе... Чи треба було одразу в дзвоник позвонити? Це щось дає? Ага, вона сховалася. Ой-ой-ой. Пау. Не би сказав, що це було. Ну, його зовсім не помітно. Як цей, знаєте, як Снейк з Metal Gear. Класно, що нам дозволяють проходити сюжетку за двох різних героїв. Паралельно, тобто, якщо ви бачили там тінь цього молодого перспективного мужчини була на фоні, і перед тим це проходило, це класно. Це завжди цікаво, коли історія розповідається з двох, там, з трьох різних, ну, тобто сказати, поглядів. Так, тут у нас, напевно, ця буде, знову ж таки, як Снейк заліземо в коробку. А от далі, давайте подивимося, що буде далі. Так. Уп-уп-уп. Так, ми сіли на червоний. Червоний. До речі, ачівочку нам дали, що є досить прекрасно. Потім це. Я так підозрюю, так? Ага, воно забирає коробку. Ні, я неправильно підозрюю. Ну, я ж не знав. Я думав, що ми ще поїдемо в коробці далі. Добре. Значить, червоний. Сюди поставимо червоний. Угу. Це ходить по кругу. А потім ми переставимо... Ну, давайте зараз подивимося, що я собі не придумовував. Коробочка, так. Сіли, поїхали. Ззаду нас не видно. І приїхали. Оп, без коробочки. Так, а то цікаво, що він ходить по колу. По колу він ходить. Значить, це нам не підходить. У мене є ідея, теорія. Сподіваюся, вона мені вдасться. Давайте спробуємо. Ух, ох і непростий же ж цей. Так, це поїде по зеленому, я маю поїхати по червоному. Так.
Так, так, так. Ні, це не потрібно було. Не так, не так. Пардон, пардон. Прискоримо. Все було добре до певного моменту. Так, цього ми вирубаємо. Їдемо далі. Звідси злазимо. Так, тепер стій. Нам треба перенаправити цей на червоненьке. Так. А потім... Я правильно мислю? Неправильно я мислю. Правильно. Ось так ось. Ось так ось. Так. О, Боже, це виглядає так складно. Так, ми злазимо, побіжимо на червоненьке. І тепер отак от в теорії мало бути. Так, тепер стій. Червоний він злазить. Так. Так. Якщо не вдасться, то пиши пропало. Оп! А це щось новеньке. Так, так, давай. Нам же ж пощастить. Я ж не знав, що так можна. Я останній момент провтикав, о Боже. Це несправедливо. Це така несправедливість. Так, ну я вже зрозумів, куди, що і як. Так, вирубили, забрали, злізли, зупинились. Напевно, так, я підозрюю. Так, потім буде, ні, все правильно, потім буде так. Потім буде так. Так, хвилинку. Ага, я тут маю зараз з'явитися. Ні-ні, то не та... Ні, та штука, правильно, все правильно. Так. Я поїхав далі, тепер червоне. То любов, а чорне то журба. Так, тепер... Кінцевий результат полягає в тому, що маємо зробити так. А потім цікаво, чи є різниця між зеленим і не зеленим. Ну краще би, звичайно, на червоному поїхати, правда ж? Ви зі мною згодні? Так, ми встигли. Так, так, давай. Ми сядемо на червоний і поїдемо на дальньому цьому. Так, щоб наверняка, щоб нам вже точно не спіймали. Давай. Треба прискоритись, я щось забувся. О Боже. Невже ми це зробимо? Мало він довго йде. Давай, тихенько сиди. Слава тобі, Господи. Я думаю, ми ніколи це не пройдемо. Так, тут залишилося зовсім трішки. Я вже не пам'ятаю, що мені зробити треба правильно. Так. Ні, неправильно. Хоп. Потім хоп. Ні, не так. Хоп. Неправильно буде.
Так, хвилинку, ми зараз все зробимо. Я от не дуже пам'ятаю, тут має бути якась довга ліана. Тут якась з ліан, вона от ця штука, я щось не пригадую, не дуже розумію, в чому її суть. Ність. Суть-ність. Тік. О, боже. Так. Па-па-па-па-пам-пам-парам. Таке можливо? Раз. Два. Три. Я, напевно, дуже сильно собі ускладнюю життя, правда? А, не так зробив. І що, куди? Ти знову вирішив мене замучити, та? О, Боже. А що це за така... Я не розумію, чому він на цю не може застрибнути. Це він якийсь дивний. Так. Тепер ми цього маємо виробити. Так. Я так підозрюю. Оп, стій. Так, наче добре. Правильно я роблю? Чи ні? Ні, я неправильно зробив. Ні, неправильно. Знову ж таки, неправильно. Цікаво, воно завжди має бути таким складним? Так. Так. Це якесь тотальне фіаско. Це просто фіаско. Так, давайте ще раз. Раз. Два. Три. Чотири. Я правильно мислю? Правильно? Скажи, що я правильно мислю. Так. Тепер неправильно, здається. Ні, правильно. Добре. Тепер він має стрибнути сюди. Потім він має стрибнути сюди. Потім він має стрибнути... Ні, сюди. І сюди. О, слава ж тобі, Господи! Так. Пам-пам-пам. Бери чемодан, втікай! Ух, ці останні такі складні, я вже не знаю навіть. Оп. Так. А що, можна так? Ні, напевно, так має бути. Раз. Хоп. Ну, це я розумію, нарешті. Екшен. Екшен у коміксах. Так, ну, екшен в грі про комікси. Це прекрасно. Раз. Раз. Давай, його знай тепер. Не. Круто. Круто. Так. Стій. Наче все добре.
Ви ж мене не обманюєте, правда? Ну коли вже ми йому наваляємо? А, ми вже йому наваляли. Містер продажний поліцейський. Його наздогнала рука закону, якщо ви розумієте, про що я. О, ні, це револьвер! Ух ти ж, це круто. Це круто і неочікувано. Ох, і наша панянка у темному капелюшці і білій квіточці пливе на кораблику. І почались титри. Ну що ж, я вам дуже вдячний за те, що залишалися зі мною. Мене ж язик заплітається, настільки складні тут деякі були моменти. Дякую за ваші лайки, отакі як на екранчику. От-от-от побіг. За вашу підписку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я також спробую знайти якусь, таку ж точно не знайду, але схожу гру, яка зв'язана з коміксами, щоб було цікаво вам проходити, було цікаво мені проходити. Подивимось, чи щось знайду, чи ні. Але обов'язково щось буде. Ну і, звичайно, чекайте на нові огляди, на нові розпаковки. Це я люблю. Дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною, хорошого настрою і до нових зустрічей. Па-па!